Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Росіяни утричі збільшили інтенсивність бойових дій на окремих ділянках фронту. Загалом це 80 атак щодня. Про це головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний повідомив під час телефонної розмови із Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних Сил НАТО в Європі та командувачем ЗС США в Європі генералом Крістофером Каволі. Обговорили ситуацію на фронті, вона напружена, проте контрольована. Противник утричі збільшив інтенсивність бойових дій на окремих ділянках фронту до 80 атак щодня. Завдяки мужності та майстерності наших воїнів ми тримаємо оборону, сказав Залужний. Головнокомандувачі обговорили і проблему ракетних атак Росії та застосування ударних безпілотних літальних апаратів. Наші партнери розуміють необхідність постачання Україні систем протиракетної та протиповітряної оборони і докладають до цього значних зусиль, додав Валерій Залужний. Також Залужний зазначив, українські військові за час повномасштабного вторгнення знищили удвічі більше російських літаків, ніж Радянський Союз втратив за 10 років війни в Афганістані. За час повномасштабної агресії захисниками України знищено в два рази більше літаків РФ, ніж втрачено Радянським Союзом за 10 років війни в Афганістані. 278 літаків РФ в Україні проти 118 радянських літаків в Афганістані. Ця війна є такою ж ганьбою для РФ і стане причиною її руйнації, зазначив він. Ми ведемо війну проти країни, розмір якої у 28 разів більший за розмір нашої держави, населення якої чисельніше за нашу у 4 рази, військовий потенціал якої кратно перевищує наші можливості. Ми ведемо війну на суші, в повітрі, на морі, в кіберпросторі і так далі. Ми ведемо війну не 8 місяців, а 8 років і 8 місяців. Усе це свідчить про нашу стійкість, мужність захищати своє та спрагу перемоги, зазначив генерал. За його словами, лише за один день противник застосував по цивільних об'єктах України 55 крилатих ракет Х-101 та одну керовану авіаційну ракету Х-59, 22 зенітні ракети до С-300, 4 дрони типу Шахет-136 та 1 БПЛА Ланцет-3. Витримали б інші країни такий тиск? Не знаю, як хто, але ми тримаємося, перегруповуємось, нарощуємо резерви, зміцнюємо оборону та поступово звільняємо рідну землю, додав Залужний. Нарешті він заявив, що перемога дається Україні дуже важко, але вона обов'язково буде. Раніше Залужний спокійно і з почуттям гідності відреагував на оголошення в Росії мобілізації. Він нагадав, що Україна вже майже 9 років захищає себе у війні, розв'язаній Путіним, і пообіцяв захищати всіх, хто прийде на українську землю зі зброєю як добровільний, і пообіцяв знищити всіх, хто прийде на українську землю зі зброєю як добровільно, так і по мобілізації. Те, що українці зуміли об'єднатися та гідно зустріти ворога, якраз і підтверджується оголошенням мобілізації. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.